Всем добрый день, у нас сегодня мамба, у нас сегодня Дима, самый главный участник. Да. У нас сегодня наконец-то после 2-3 дней, наконец-то нормальная погода, подивіться на це. Например, марафон гриб комп'ютер. Да, марафон гриб пап, тому що тупо 2 дня підряд був дощ. Ми тільки виїжджали і дощ сразу. Я вставлю зараз кадр, як ми дрифтили там. Так, ми приїхали в парк, тут мокро. Що, зламали? Йо-моё, а хто? Ви що, дебіли? Хто зламав? А хто? Ви не знаєте, хто? Що це таке? Зачем? Тут просто виламано. Тепер ти не прикрутиш його назад. Що за... Дауни, я не пойму. Нафіга таке робить? Капец. Зачем ломать? Вот ты ничего не прикрутишь, потом сюда будут залазить всякие человек. Ё-моё. Зачем? Капец. А страх они не потеряли. Так, переможец. И вот его грибцы. Опа. Да, новая почта трохи попоганула, но так они новые, понял? Кингейс. Нормально вообще. Класс. Ну да. Да бесплатно я тоже не отказался, если честно. Вообще офигенно. Спасибо, брат. Давай. Что, ты когда кататься будешь уже? Через недели две, наверное. Вот так нормально. Ну да, нормально. Ну я по этому буду. Прикатываться сначала. Ну конечно. 3 hours later. Итак, самое основное – это рама. Рама у нас Dartmoor Gamer 2021 года. Вилка Manitou Circus Sport на 9 оси 100 мм хода. Руль Dartmoor Tornado 150 мм в ширину и 30 в подъем. Вынос Dartmoor Fury. Дальше. Колесо. Передняя втулка Dartmoor Real. Покрышки. Оба. Кендократ 26. Дальше. Педальки. Педальки BSD Safari. То есть це не були на комплекті тих так? Так. Шатуни King. BMX система. Цепь комплит. Дальше. Два задних колеса, обода No Name. И задняя втулка также Dartmoor Real. Ротор что там? Какие тормоз стоял, скажи? Тут стоял тормоз Tektra HD M275. А ротор, что за ротор? Тоже Tektra. А поділа. Ну все? Що, все? Все. А тепер у нас буде каточка. Ти будеш кататися, я теж буду кататися, і ми оцінимо. Я оціню велосипед від 1 до 10 по всім параметрам. Все. От ви узнали про цей велосипед. Він і комплітовий, тут поміняли детальки. А тепер пішли в скейт-парк. Ми в скейт-парк, і тепер Ілюха вам покаже деякі трюки. Є! Так, чим чекує хлопець? Є! А так Діма не може, кстати. Вилетіть на квадрат, баніка. Є манов. От, все. Ура, хмари, прийшли! У нас топова погода, ми катаємося. Ой, не можна матюкатися. За це можна і так зробити. Так, зараз я візьму велосипед цього чоловічка і будемо робити трюки. Попробуємо, що на цьому задні все сходить. Так, зараз пороблю пару трюків, я попробую на флешки зробити. Я не привик до нього, це велик, ну попробую. Нормально.
Попробую трешку. Попробую трешку, смотрю, смертельно на самом деле. Так, нормально я майже зробив. Ну страшно, бо чужий вілік, але нормально. Якщо що, я не можу робити трюки з барами чи ксапами, хоча я би зробив, ну, дивіться. Сідушка крутиться. Все, виключаю. Так, прийшли в тризону, бо із-за цієї сідушки я не можу нічого, нарвали свої трюки зробити. Тому в тризоні зараз справи. Покажи її. Ти буде сіреньким на ютубі. Знімай, я капаю. Знімай, можеш капаю. Давай, не хватає дьорганості. І рама трохи довга, як на мене. Ну і сідушка. А якщо б не сідушка, то було б нормальний велик. А так. Коротше, якщо переконтувати сідушку, то буде 80 нормальний. Все, дякую. Поробили трюки на цьому велику. Дякую інстаграму тут. Все. Все, всім єбой. Thank you.